їхати на телеканалі «Київ», п'ятниця, 15 січня. Бачите, вже підготувалися. Підготували сьогодні, як завжди, традиційно, чотири частини нашої програми. Програми «Громадська приймальня». Вони залишаються незмінними. Коротко, це юридична консультація, поради лікарі, корисні поради. Після того о 15 годині передамо слово і побачимо оновлений випуск новин і новин спорту. І вкотре переймемо естафету о 15:15. Продовжимо програму. Це вже буде програма у розрізі «Депутатська приймальня». Продовжимо спілкування з депутатами. Сьогодні у нашій студії буде депутат, який вже мав відношення, і непросте відношення, і працював у Київській міській раді, але це було 10 років тому, був секретарем Київської міської ради не один рік. Це буде Володимир Яловий, депутат Київської міської ради, представник депутатської фракції «Єдність». Прошу, готові всіх будемо вас почути. На сьогоднішній день також Володимир Борисович є заступник голови постійної комісії Київської міської ради з питань бюджету та соціально-економічного розвитку. О 15:15 будемо чекати на ваші запитання, і, зокрема, будемо детально сьогодні обговорювати такий момент, як коли буде кореляція відбуватися бюджету столичного, адже нагадаю, що столичний бюджет було прийнято 22 грудня, тобто за тиждень до того, як було проголосовано бюджет всієї країни. Так, про це о 15:15 також не пропустіть, будемо спілкуватися з депутатом. Наступного тижня не буде засідання, дещо анонсувала, але не буде засідання Київської міської ради, воно все-таки має відбутися наприкінці вже січня, тому повноцінно наступного тижня працюємо 5 ефірів, також матиме та нагоду поспілкуватися з 5 депутатами Київської міської ради. Так, це буде наступний тиждень, сьогодні ще продовжуємо працювати, п'ятниця, повноцінний день, коротко озвучую теми і переходимо до роботи. Отже, хронічний тонзиліт у дитини, симптоми лікування та профілактичні дії, такою буде тема нашої розмови з дитячим отоларингологом у другій частині нашої програми, не пропустіть. Як долучити дитину з особливою потребою до інклюзивного навчання? Та й взагалі вирішили, що варто вам, шановні глядачі, розповідати про особливі столичні заклади освіти, про наші школи. От сьогодні, зокрема, будемо говорити про одну з таких важливих українських київських столичних шкіл. Це школа номер 275. Але в чому її особливість, ви дізнаєтеся у третій частині. Буду дуже вас просити, щоб ви дочекалися і обов'язково побачили цей ефір. Так, розпочинаємо з юридичної консультації. Виконання виконавчого провадження. Сьогодні обговоримо актуальні питання. Але саме і звертаю вашу увагу у розрізі аліментів. Прошу, розпочинаємо за кілька секунд, готові вас почути. Я розумію, шановні глядачі, що коли ви чуєте виконавче провадження, роботу Державної виконавчої служби, ви одразу будете активно телефонувати, але єдине, давайте, що в нас з вами було порозуміння, і ви не займали ефірний час, і не займали час на розмову з нашим редактором. А дивіться, у нас саме аліменти. Ми говоримо про аліменти. І вже аліменти на стадії виконання рішення. Тобто, простими словами, маєте на руках виконавчий лист, є рішення суду, ви звертаєтеся до державного виконавця, так? І починається певна робота. Можливо, десь якісь гальмування цих процесів відбувається. Можливо, ви є боржником, хочете вирішити теж питання, але не знаєте, яким чином, не маєте коштів або втратили роботу. Таке, на превеликий жаль, теж в житті буває. Отже, все про аліменти, але, будь ласка, що в нас було порозуміння дійсно? На стадії виконання рішення суду. Прошу, у нашій студії сьогодні Юлія Білан, головний державний виконавець відділу Державної виконавчої служби Дарницького районного управління юстиції в місті Києві. 223-09-71. Ми готові всіх вас чути. 223-09-71. Прошу, починаємо приймати дзвінки, перевіряємо телефончик. Тема є актуальною. На сьогоднішній день, за статистикою, виконавчі листи саме стосовно аліментів на одному з перших місць. Ми зараз, бо Юлія нам, Станіславна, підтвердить це, а можливо, спростую, можливо, ситуація змінилася за останні роки. Прошу, 223-09-71. Вже починаємо приймати ваші дзвінки. Юлія, добрий день. Доброго дня. Це правда? Ну, про традиційно якось попереднє спілкування з керівництвом Державної виконавчої служби. Зараз це вже департамент, ми знаємо, організація певна відбулася. Скажіть, традиційно всі озвучували, що якраз питання аліментних зобов'язань, аліментів, ну, було на першому місці. Так і залишається? Так і залишається на сьогоднішній день. І на кінець 2015 року у нас була кількість документів в органах Державної виконавчої служби стосовно стягнення аліментів – це 560 тисяч. Стосовно аліментів. Відповідно, з них приблизно половину складають виконавчі документи, де боржники самостійно сплачують аліменти, і 30% – це друга половина, це де виконавчі документи щодо стягнення аліментів перебувають за місцем роботи боржника, де відбувається відрахування аліментів з їхніх заробітної плати. Ну, все-таки аліменти… Не хочуть у нас в добровільному порядку сплачувати, на превеликий жаль. Тому так і відбувається.
А ми традиційно, знову ж таки, коли говоримо про виконавче провадження, постійно нагадуємо, що якщо ви навіть винесено судом рішення на вашу користь, це ще не означає, що справу завершено. Насправді, з цього моменту тільки все починається. Так, це правда? Да, да. От я хочу вас попросити все-таки порядок виконання таких рішень, як він відбувається, такий алгоритм нагадати. От такі прості детальні моменти. Ну, от людина отримала виконавчий лист, протягом якого часу вона має його надати державному виконавцю. Куди вона має, в яке управління, чи це за місцем там, де ну, людина вважає, що, можливо, там зареєстрований на сьогоднішній день боржник, або можна подавати там, де зареєстрована, власне, стягувачка. Ну, я кажу стягувачка, бо традиційно по аліментах це такі жінки. Такі є, да. Так, прошу. Ну так, розкажіть тоді. Ну, по-перше, хочу зазначити, що порядок стягнення аліментів визначається, в першу чергу, законом України про виконавче провадження, сімейним кодексом та іншими нормативними актами. Слід зазначити, для того, щоб звернути рішення суду про стягнення аліментів до виконання, спочатку слід отримати виконавчий лист судді, в тому, якому розглядалась справа. Даний виконавчий лист потім стягувач пред'являє до органу Державної виконавчої служби за місцем роботи боржника або за місцем його проживання. Державний виконавець відкриває виконавче провадження за заявою стягувача на підставі оригіналу виконавчого документа, після чого копії постанови про відкриття направляється. Протягом якого часу відкривається? Протягом трьох робочих днів. Три робочі дні. Після чого копії постанови про відкриття виконавчого провадження направляються сторонам до відома. В подальшому державний виконавець повинен з'ясувати, чи є заборгованість у боржника, чи він працює або чи отримує інші доходи. Ну, в подальшому, якщо боржник отримує доходи, тобто або працює, або отримує пенсію, державний виконавець виносить постанову і направляє даний виконавчий документ за місцем роботи боржника або за місцем отримання його пенсії для утримання аліментів. Я чула таку норму, що, в принципі, якщо людина не працює, тобто боржник, то він має самостійно сплачувати. Ну, взагалі, то з моральної точки, з етичної точки зору, так і має бути. Взагалі, сплачування, да, допомоги своїй дитині, тому що, ну, головне не забувати, особливо після розлучення, що все-таки інтереси дитини мають бути на першому місці, батькам забувати про свої якісь амбіції. Але це інша історія. Я хочу, є поняття, коли людина може дійсно самостійно сплачувати. Тут же не треба звертатися до державного виконавця. Правильно? Чи, в принципі, іноді можна звернутися, щоб він якісь розрахунки зробив? Так, якщо виконавчий лист перебуває у відділі на виконанні, боржник виявив добровільну сплату аліментів, навіть якщо він не працює, він повинен надавати державному виконавцю копії квитанції обов'язково. Державний виконавець залучає ці квитанції до матеріалів справи, перевіряє, чи правильно нараховуються суми за квитанціями, і в подальшому систематично боржником надаються ці квитанції. Тобто, ми часто нарікаємо, ну, наші додзвонювачі, принаймні, люди нарікають на роботу державної виконавці. Ви сама з тим стикаєтесь, я так розумію, так як ви не просто з папірцями, ви ще й практично, я так розумію, досвід маєте. І це нормально, на будь-яку роботу є нарікання. Але одна справа, коли нарікання є, скажімо так, об'єктивними, тому що є причини там або затягування, це інша історія. Бувають факти все-таки, ну, досить неаргументовані, ну, безпідставні. Це коли дійсно людина, ну, от людина не має, боржик не має жодного доходу. Тато там, приміром, так, дитини, немає жодного доходу. І що державний виконавець буде робити в даному випадку? От є виконавчий лист, і тоді люди нарікають, що от державний виконавець нічого не робить, а в людини фактично майна немає. Ну, бо це так часто буває. Так. Буває, що, ну, не працює ця людина, коштів інших немає, не стоїть на обліку у центрі зайнятості. Все. І що робити, от, що робить в даному випадку державний виконавець? Ну, це є дуже поширеною такою проблемою, коли державний виконавець проводить виконавчі дії по даному провадженню, з'ясовує про те, що боржник не має доходів, не має майна. В такому випадку дуже дієвим способом є звернення до суду з поданням про тимчасове обмеження права виїзду за межі України. І також... Ну, чи, от я зараз не до вас, але от, ну, такі люди зазвичай і так вони до того не мали коштів, щоб виїхати за кордон. Це воно працює, але працює в одиничних випадках, коли людина не має кошти. Ну, це інша історія. А ці люди, які от, ну, зловживають виплату аліментів, ну, це зазвичай не такі вже люди, які мають статки. Тому це одне. А що, можливо, є якийсь ще більш дієвий метод для того, щоб, знаєте, змусити все-таки людину, примусити якось вплинути на неї? Якщо існує заборгованість по аліментам, яка перевищує понад 3 місяці, державний виконавець виносить постанову про накладення
накладення арешту на майно боржника з метою забезпечення подальшого виконання рішення суду. Також, згідно закону України про виконавче провадження, якщо у боржника існує заборгованість понад півроку, в законі прописано, що ми маємо право звертатись з поданням-повідомленням до правоохоронних органів про притягнення боржника до кримінальної відповідальності за статтею 164 Кримінального кодексу України. На чому зупинимося, воно розкажете, як це на практиці відбувається. У нас є додзвонювач. Добрий день, раді вас чути. Говоріть, будь ласка. Да, вітаю. Конкретний випадок. Є рішення суду, є відповідно приписи виконавців. Справа в тому, що сім'я розлучений, чоловік і дружина. Суд вирішив, прийняв рішення на користь чоловіка, що з ним залишаються неповнолітні діти. Він має право виховувати, відповідно, мати позбавлення батьківських прав. І вона вже зараз живе з іншим чоловіком у громадянському шлюбі, навіть вагітна на першому місці. Суд, відповідно, ще не знав, прийняв рішення, коли вона ще не була вагітна. Чоловік тепер, беручи до уваги те, що вона вагітна, вирішив подати знову до суду, щоб все-таки це рішення відмінили виконавчого органу, щоб все-таки не знімали з неї елементи, тому враховуючи її відповідне положення. Прошу прокоментуйте, як тут бути. Я просто так питання не зрозуміла. Дивіться, було рішення суду? Дивіться, я вам поясню. Є рішення суду? Так. Діти залишились з татом? Так. Суд визначив, що діти мають проживати з татом. І, відповідно, мама має сплачувати аліменти. Так. Суд виніс це рішення. Так. Але ця мама вже вийшла вкотре замуж, там неважливо, який шлюб, вже знову вийшла замуж. І вона вже вагітна від іншого чоловіка. І цей колишній її чоловік, який з дітьми залишився двома, хоче, щоб, щоб вона не виплачувала аліменти, щоб виконавчий лист, який вже в нього на руках, він віддав виконавцю, щоб це було, скажімо так, чи має зворотній бік? Я в цьому питанні. Має. Він хоче просто, він не хоче її чіпати, так розумію, готовий сам виховувати. Просто що йому робити, щоб в неї не було проблем з її жінкою? В такому випадку, якщо виконавчий лист вже перебуває у відділі на виконанні, значить стягувач має право підійти до державного виконавця на прийом, написати заяву письмову про те, що він не має претензій щодо виплати аліментів, і на підставі його заяви державний виконавець винесе постанову про повернення виконавчого документа, даний виконавчий документ надіслиться стягувачу, і справа закриється. Тобто можна так зробити, так? Так, звичайно. Але сам має стягувач звернутися до державного виконавця, куди вже відніс лист, і там це все вирішити, так? Так, да. Так, далі ми чекаємо 223-09-71. Прошу, 223-09-71. А ми тоді з вами продовжимо. А давайте я ще хочу тоді далі. Ми з вами поговорили про те, що державний виконавець має право подавати на відкриття кримінальної справи. Да, да, да. З вашої практики, як часто виходиться зробити? Я хочу стосовно цього пояснити наступне. На даний час було внесено зміни до Кримінально-процесуального кодексу і кримінальне провадження щодо такого випадку кримінальні провадження здійснюються відносно сплати аліментів, вони здійснюються у формі приватного обвинувачення. І якби можуть розпочати можуть бути розпочати слідчим прокурором лише на підставі заяви обвинуваченого. І в такому випадку на сьогоднішній день це свідчить про те, що у правоохоронних органах якби відсутні правові підстави розпочинати провадження за поданням повідомлення державного виконавця відносно того, щодо порушення кримінального провадження боржника. В даному випадку, з метою забезпечення належного виконання примусових рішень щодо аліментів, органам Державної виконавчої служби направлялись роз'яснення, в яких рекомендовано було державним виконавцям керуватися положенням Кримінально-процесуального кодексу та у разі ухилення боржників від сплати аліментів направляти стягувачам роз'яснення про те, що вони мають право якби в приватному звертатися до правоохоронних органів з заявами, в яких передбачено порушення статті 164 Кримінального кодексу, це злісне ухилення сплати аліментів. Тобто в такому випадку. За заявою стягувача, тобто безпосередньо в правоохоронні органи. До практиці часто доводиться це? Ні. Ми на практиці подання направляємо, але вони, правоохоронні органи, дуже рідко порушують. Да. Так, в нас є додзвонювач, озвучте своє питання. Ви в прямому ефірі ставте своє запитання. Ви в прямому ефірі, озвучите своє питання. Скажіть, будь ласка, у мене син по судовому присудили платити аліменти 3 тисячі.
в місяць? Ну, діло в тому, що він зараз, ну, фірма ця розвалилась, він залишився без роботи. Все, ну, от ці місяці, 3 місяці, він сплачували їй по 1000 гривень. Но дело в том, что сейчас она требует задолженность эту и грозится посадить его в тюрьму за алименты. Но другое, можно ли подать в суд на пересуждение этой суммы? Можно. Так, подати можна про зменшення розміру аліментів. Для цього боржнику потрібно надати підтвердження про те, що він на сьогоднішній час офіційно не працює, що в нього якби немає такого доходу. І за рішенням суду йому можуть зменшити розмір аліментів. На можна. Так само є інша процедура збільшення, якщо так, людина там... має більший дохід, і це стягувач може доказати в суді, в судовому процесі, так само може і збільшувати, і зменшувати розмір аліментів. Може ви щось порадите зараз, ну це ж мама телефонувала, бабуся відповідно, що зараз йому, він звернеться до суду, але йому треба якось до державного виконавця прийти сказати, що в нього зараз нема, що в нього не виникло проблем? Обов'язково, він повинен надати останні квитанції про сплату аліментів, також повідомити, може даже письмову заяву, що на сьогоднішній день офіційно він не працює, і в подальшому він має намір звертатися до суду щодо зменшення розміру аліментів. Ця заява його буде долучена до матеріалів виконавчого провадження. Почули ви, так? Угу. А з яких коштів стягуються аліменти? Ну, я маю на увазі, розумію, є зарплатня, окей, це зрозуміло. Але ж є якісь соцвиплати додаткові. Я, ну, зараз, щоб не перерахуватися. Так, що ще може бути? Можливо, людина вчиться в аспірантурі, там кошти отримує. Ну, тобто це ж теж можна в дорослому. Так, можливо, ще так. Якісь є в неї надходження фінансові. Якщо вона аліменти... стоїть на біржі праці, чи звідти з тих аліменти коштів? Аліменти отримуються з усіх видів доходів боржника, заробітної плати, стипендії, пенсії, так. З пенсії, з усіх видів доходів боржника. Тобто заробітна плата, пенсія, стипендія, так. Так. Є в нас додзвонювач, говоріть, будь ласка. Є додзвонювач? Нема додзвонювача. Нічого страшного. Коли немає, є один позитивний плюс, що він знову буде. 223-09-71. Ми готові ще чути, ще достатньо часу. Прошу, гарна розмова виходить, у вас хороші питання. Ми так поступово детально розглядаємо цю ситуацію. Ну і бачите, Юлія Білан, ну, відчувається, що, ну, з практики, не папірці там в офісах десь перебирала, а десь так на місці. Так, скажіть мені наступне. Ви сказали, що є ще один з варіантів, ну це логічно, коли накладається арешт на майно. Так. Дивіться, ну але часто так буває, часто. Ну, що, власне, люди могли проживати в даній квартирі вдвох. І він має частку, вона має частку, вони розлучаються. І, ну, це єдина частка його майна, на яку дійсно може бути накладено арешт. Тобто, фактично, один об'єкт, але на цю частину може бути накладено, так, державним, так, виконавцям може бути накладено, так, арешт? Так. Да. Угу. А як же ж далі тоді буде? Ну, наклали арешт, і що? Винесли постанову про накладення арешту. В подальшому, якщо боржником не буде сплачена заборгованість, його дана частина буде виставлятися на торги, так, на аукціон, і буде продаватися в рахунок погашення боргу. Якщо цю частку... Але ж це ж теж невигідно цій, ну, цій жінці. Ну, я про це зараз. Я розумію. Це виходить, так, нонсенс, тому Є такі випадки, коли... відповідно, з торгів дана квартира не частина, це не продається. В такому випадку стягувачу дають право залишити дане непродане майно за собою в рахунок погашення боргу. Ось так. В такому випадку стягувач пише заяву, що тобто я бажаю. Тобто вона фактично стає автоматично повноцінний об'єкт, стає в неї власником. Якщо вона забажає це. Бо не завжди стягувачі бажають за собою залишити частину майна від продажу боржника. Да. Тому що, ну, з практики частки майна вони не завжди продаються. Угу. Так, дивіться, а коли історія взагалі? Людини немає, десь вона, ну, не те, що безвісти зникла, але невідомо, не місце знаходження, взагалі нічого не відомо. Все-таки ж держава якось долучається до підтримки таких, правда? Так, в такому, правда, випадку, да, в такому. Але я знаю просто, що, знову ж, я чому хочу, щоб ви це озвучили, але ця процедура також, вона має бути пройдена через державну виконавчу службу. Так, да. В такому випадку стягувач має право звернутися до відділу державної виконавчої служби з заявою про те, що вона не отримує лі. Коли батьки ухиляються від сплати аліментів, або коли перебувають в
їм обмежили, да, от вони перебувають в місцях позбавлення волі. В такому випадку стягач має право на отримання державної тимчасової допомоги від держави. Угу. Стягувач звертається до відділу з заявою про те, що вона не отримує аліментів. Виконавча служба видає їй таку довідку. З цією довідкою стягувач іде в управління праці соціального захисту населення, де вона отримує дану допомогу. От я хочу, щоб ви це все почули. Це не просто. Треба пройти все одно, буде всі інстанції. Да. Ну, я грубо кажучи, кажу інстанції, і пройти через державну виконавчу службу, щоб отримати цю допомогу від держави. Да. І... це не просто, що ви прийшли, сказали, мені там нічого ніхто не сплачує, не знаю, де той колишній чоловік або тато дитини. Це не так просто, насправді. От, щоб ви знали, шановні глядачі. Ця тимчасова державна допомога, вона призначається у розмірі 30% прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. Тимчасова державна допомога, вона призначається з державного бюджету України за постановою Кабінету міністрів України від 22.02.2006 року за номером 189. Тобто, так. В такому випадку. Нас знову є додзвонювач. Такий спокійний, хороший ефір. Да, ви є в ефірі, говоріть. Зараз ви в ефірі, говоріть. Да. Добрий день. Добрий день. Я по такому питанню, значить. Угу. Зять мой уже 11 років не бачив своєї дочки. Так. И по суду, на суде лежит ему алименты. Он то платил, то не платил. Сейчас опять не платит. Угу. Есть такое положение, чтобы лишить отцовства. Я за что? Что потом, когда он согнется уже, потом явится, скажет, доченька, я твой папа, ты меня годуй. Ні, ми вас розуміємо, але, на жаль, це не підстава позбавлення батьківських прав. Ви можете по-іншому йти, все-таки, щоб він сплачував аліменти. Так, дякуємо вам, прошу. Значить, якщо стягач має бажання позбавити боржника батьківських прав, в такому випадку від виконавчої служби ми можемо надати їй розрахунок заборгованості по аліментам, коли державний виконавець підраховує заборгованість, яка в нього існує на теперішній час. І з даним розрахунком заборгованості стягач має право звертатися далі подальшому для того, щоб позбавити батьківських прав його. Але це не звільняє боржника від сплати аліментів. Да. І це не є, ну, я з вами, я вас підтримую. І вважаю, що так має бути. Але, на жаль, це не є аргументом для позбавлення батьківських прав. На жаль. Там інші підстави. Так. Ви просто не переживайте. Багато хто стикається з такою ситуацією. От не сплачує, ну і нехай не сплачує. Потім, коли, не дай Боже, щось станеться, він захоче, щоб дитина допомагала йому. Можна довести, що він не сплачує. Звичайно, все. А що є, до речі, от для державного виконавця, що є підтвердженням, що або сплата відбулася, або отрималась, отримано було аліменти? Це ж квитанції? Так, обов'язково. Якщо боржник сплачує самостійно, він повинен надавати квитанції про сплату аліментів, вони долучаються до матеріалів справи. Якщо це виконавчий документ, який перебуває на виконанні за місцем роботи боржника, в такому випадку бухгалтерія підприємства, де працює боржник, надає виконавчу службу кожні 6 місяців звіт про здійснення відрахування виплати, де чітко відображається те, що бухгалтер щомісячно відраховує аліменти, перераховує їх стягувачі. Я чула, тільки щоб не помилитися, бо інформація в голові величезна, що буде зміна певна, можливо, це ще вона не запрацювала. У нас у студії був пан Шкляр, якраз очільник департаменту, так? Так. При Міністерстві юстиції. Він говорив про те, що... щоб правильно сказати, що може так буде відбуватися, що одразу будуть державні листи, виконавчі листи, перепрошую, одразу роботодавцю віддаватися. Такої чи можна нести, поки не знаєте, ще. Да? Да, він говорить, що це буде розроблятися, ну, що вже це буде не... це колись, це ще норма не запрацювала, шановні глядачі, але що буде, що не треба буде йти до державного виконавця, а одразу з виконавчим листем можна до роботодавця віднести, і тоді роботодавець, там відділ кадрів, якось це все. Ну, я не знаю. Поки не знаєте, да? Ну, все, значить, ще не запрацювала, да, ну, напевно, так, що ні. Може роздроблять, то це буде простіше. Ну, тоді у вас отих цифр не буде, як ми на початку говорили. Ну, я вам хочу сказати, що на сьогоднішній день ми, ну, виконавчі листи на підприємства не направляємо. Тобто листи в будь-якому випадку залишається державна виконавця, тільки постанова йде державного виконавця, на підставі якої вже бухгалтер і проводить утримання. Так набагато краще. В такому випадку виконавчі листи в нас не губляться при пересилці з бухгалтерії. Тобто в цьому випадку дуже зручно. Так, в нас є додзвонювач, говоріть. Ви в прямому ефірі? Говоріть, будь ласка. Якщо ви хочете ставити запитання, ставте його. Якщо ні, ми далі йдемо. Якщо чоловік, який має... Якщо чоловік, який платить
аліменти в розмірі 33% на двох дітей, має дохід, ще, який отримує в конверті установі. Це зрозуміло, дякую, бо це неможливо. Чітко озвучуємо питання, бо правда. Ми далі чекаємо. Ми вас зрозуміли, якщо є додаткові надходження неофіційні. Якщо є додаткові надходження неофіційні, ці додаткові надходження ми не маємо ніяк перевірити. Тому що аліменти отримуються з офіційного доходу боржника, де можна зробити запит в податковий пенсійний фонд, які нададуть інформацію стосовно його місця роботи. Якщо це неофіційний заробіток, з них аліменти ви не відрахуєте, тому що її... Не маєш заробітку офіційно. Часто одне з тих нарікань, продовжуємо тему, що державний виконавець не проводить дії по розшуку майна. Але все ж покладено в обов'язки так, державного, правда? Так. Автівка, можливо, якась є, можливо, якась часточка землі десь була і є, так. Можливо, ще щось є. От як державний виконавець цей пошук проводить? Значить, державний виконавець при відкритті виконавчого провадження направляє запити стосовно розшуку майна боржника. Це запити щодо розшуку автотранспортних засобів, нерухомого майна, також джерел доходів та коштів, які належать боржнику. І при отриманні даної інформації з тих самих автотранспортних засобів, тобто рухомого майна, та інформації про нерухоме майно, державний виконавець виносить постанову про накладення арешту, якщо це рухоме майно і встановлено, що за боржником є транспортний засіб, в такому випадку державний виконавець носить постанову про розшук даного транспортного засобу. Да. Якщо в подальшому, якщо боржник, державний виконавець провів виконавчі дії, встановив, що йому невідоме місце проживання, місце роботи боржника, в такому випадку ми маємо право звертатись з поданням до суду про оголошення боржника за зв'язку з тим, що нам не вдалося його розшукати. Після того, коли суд розгляне подання державного виконавця, винесе постанову про розшук даного боржника. Дана постанова, вірніше, ухвала скеровується до Національної поліції з подальшого розшуку даного боржника. Я хотіла вас, щоб не забути. Юля, а якщо є депозити, вклади, з них стягуються кошти? Ну так, це якщо кошти боржника, є відкриті рахунки боржника, звичайно. Я просто не запитала, я все перерахувала ніби, але це теж. Так, перевіряється. Якщо податкова надає таку інформацію про те, що боржника є кошти на рахунках, виноситься постанова про арешт коштів боржника. Якщо на них є рахунки, дані кошти списуються і в рахунок погашення аліментів переходять. Можна я вас ще одне додатково? Почекаю, Дзвонович. Це часто теж у нас питання, ми якось до нього руки не доходили. А якщо... Людина, яка є боржником, вона інвалідність отримала, там першу, другу, навіть якщо третю, все одно, що вони є боржниками. Це є його дохід, це його пенсія. Все одно він боржник, правда? Так, так, звичайно. Це якщо він... І це його не позбавляє, вибачте, не позбавляє від обов'язку сплати. Да. Це він має право вже звернутися до суду про те, щоб його звільнили від сплати аліментів. А це він має зробити? Звичайно, так. Він, так. У нас є додзвонювач, говоріть. Питання таке. Син з дружиною не проживає, утримує сім'ю, він не працюючий. Стоїть питання, чи він сам себе може подати на аліменти, щоб офіційно не було потім притязати, скажімо, до сім'ї його. Він... Ага, ми вас зрозуміли, тільки єдине хотіла запитати... Шкода, що ви зникли. Одне питання було б до вас, яким чином він виплачує? Це просто кошти, чи може якісь перераховую на рахунок? Тоді було б... Ну, добре. Якщо людина дійсно, такі часті історії. І люди не хочуть потім, знаєте, є абсолютно, я тут не на боці або жінок, або чоловіків. Коли відбувається розлучення, винні обидва. Не буває такого. Це нонсенс. Можна звинувачувати кого завгодно, але це інша історія. Я ж кажу, сьогодні дуже багато в аліментах і сімейному праві психологічно-етичному боку. Так. Ну, це інша історія, знову ж таки. Але якщо людина дійсно сплачує, буває в житті, потім, вибачте, у жінок щось теж перемикає, я вибачаюсь перед всіма дівчатами, але буває таке в нас теж, і вона вирішує, що вона вирішила звернутися до суду, те, що їй розказали, що він кілька років не сплачував, хоча він це робив, просто давав кошти, інші малі, можливо. Як можна самому себе убезпечити тоді? Може він сам дійсно, хоча ні, не може. Ну, я з практики не знаю, ні, не такого може. Не було. Ні, сам подати ви, вона на... сама за себе, сам не може, сам на себе не може. Ні, ні. Це, наприклад, якщо стягувач виписала було суду, ні, не було, нічого не було. Нічого, у них є побоювання, що через певний час це та ситуація якось може. Ну, це він має право потім доказувати, що він там щось платив, якщо він щось докаже, звичайно, це все.
Ну, взагалі, в таких випадках всім треба радити, щоб відкривалися рахунки просто. Не треба там, ну, депозити чи вклади, просто щоб картка була, розрахунковий рахунок. Да, і туди перераховувати від свого імені. Ну, тоді буде все зрозуміло, ну, і простіше. Так. Якщо дайте на руки, то, звичайно, є побоювання, що рано чи пізно це... Або розписка з паспортними даними, якщо так кошти надаються. Mm-hmm. Так. Є у нас ще додзвонювач, говоріть. Ну, в прямому ефірі, говоріть, будь ласка. От як стаю доброю, ніжною, чомусь ви погано реагуєте. Давайте, якщо ви готові, говоріть. Так, далі, далі. Я говорю. Був суд, сплачено батькові сплачувати аліменти на двоє дітей. А тепер одна дитина проживає із батьком. Як сплачують аліменти? Вона живе зараз з батьком. А вони це між собою вирішили, чи це суд вирішив? Ні, він сам прийшов. Дитина прийшла сама. Ну, то добре. То, ну, тут... Дитина прийшла сама, до батька перейшла. Ми зрозуміли, кладіть слухавку. Ну, але ж аліменти ніхто не відміняв на двох дітей тут. Да. В такому випадку хай і сплачує і далі. Посовітувати я тут нічого. А ви нічого не скажете. Да. Єдине, що тоді треба, щоб суд визначав місце проживання дитини офіційно, да. Оцього хлопчика. Так. Якщо він вже перейшов з батьком. Це єдиний варіант. А зараз, ну, нічого не зробити. Так. Ну... Треба тоді визначати, тоді буде зворотній бік. Тепер мама матиме обов'язок сплачувати аліменти на сина. Це життя. Ось так буває. Але підкинули сьогодні кілька хороших аспектів. Це, по-перше, чи можна самому на себе подати до суду. Це вкотре ми маємо обговорити позбавлення батьківських прав, нагадати вам аргументовані підстави, коли це може відбуватися. Тому і заочне винесення рішення суду, це теж буває, бо часто можна важко знайти боржника або відповідача. Тому ми обговоримо цю тему найближчим часом. Я попрошу режисерів, щоб підказали, скільки часу на цю частину маємо, ще бо в нас зараз збільшилася реклама. І маємо 9 хвилин. Прекрасно. А якщо готується дзвінок, ми готові будемо чути, тому прошу. Скажіть, будь ласка, нагадайте, я вас дуже буду просити, Юль, а якщо... Ну, от не знайшли боржника, нічого не вирішує. Ну, давайте просто, нічого не вирішено. Коли вже виконавче провадження буде закрите, чи воно так роками і лежить? Ну, якщо... Нагадайте, що в нас закон нам про виконавче провадження говорить в цьому питанні? Взагалі, виконавче провадження до 18 років. От якщо в такому випадку боржник перебуває в розшуку, да, дитина досягла повноліття, на цей період, коли боржник в розшуку, ми виносимо постанову про зупинення виконавчого провадження до моменту... Не закриття, а про зупинення. Так, в зв'язку з тим, що боржник перебуває в розшуку. Угу. Якщо його на цей період не знайшли, і державний виконавець провів усі виконавчі дії, встановив, що за боржником немає нерухомого, не нерухомого майна. Угу. Нічого. Тобто, взагалі, не доходів. Голибоси, як часто набуває. В такому випадку нараховується заборгованість на момент повноліття, і даний виконавчий лист повертається з тягу чи з правом роз'яснення того, що проведено виконавчі дії, але, ну, не вдалося, якби, боржника виявити його майно. І сума боргу залишається, в подальшому вона має право подати до суду на стягнення конкретно цієї суми боргу. Угу. Так, ще один дуже важливий момент. До 18 років, але ми знаємо відповідно до закону, що на аліменти мають право діти, ну це вже не діти, це вже насправді дорослі, які навчаються в нас на стаціонарі, на денній формі навчання до 23 років. Неважлива форма власності, будь-то державна, будь-то приватна. Правильно? Але має навчатися. Але скажіть, це знову треба до суду звертатися, коли 18 років виконується? Так, це буде новий позов стягувач до суду на період навчання, але не більше, ніж до 23 років. В такому випадку стягувач бере довідку з навчального закладу, де навчається дитина, складає позовну заяву і вже звертається до суду. Суд задовольняє її позовні вимоги, суд видає виконавчі документи, стягач має право звертатися з новим виконавчим листом до відділу Державної виконавчої служби. Так, знову є додзвонювач, говоріть. Добрий день. Добрий день, добрий прошу. Колишньому чоловіку присудили виплачувати аліментів, судове рішення, 300 гривень. Він 5 років не виплачував, я брала тимчасову допомогу 600 гривень. За 5 років він хоче оплатити, але по 300 гривень. А в СЗД треба вертати той прожитковий, ну, 30% прожиткового мінімуму. Як мені це поступити? Ага.
Ну, я не знаю, що сказати. Так, 300 гривень він вам сплачував, правильно? Так, ладно, все, ходи, слухай. 300 гривень сплачував. Він хоче готовий сплатити всі заборгованості, але хоче сплатити, ну, відповідно до того прожиткового мінімуму, коли, який був на той період. Якщо в нього тверда грошова сума встановлена по рішенню суду 300 гривень, так? Ні, вона, я так розумію, сказала 30%. 300 гривень – це було від того. Да, вона ж сказала, від прожиткового мінімуму. Зараз він хоче сплачувати відповідно до того прожиткового мінімуму, який був тоді. Якщо що стосується прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку, так, то він якби кожного року змінюється. Да, да, і зараз він змінився. Тому, да. Так, тому, ну, то треба все-таки відповідно до прожиткового мінімуму. Державного... Залежить від того, що в рішенні суду, яка йому частка присуджена в рішенні суду. В такому випадку я, ну, можу порадити стягувачу, звернутися до виконавчої служби про те, щоб надати і розрахунок заборгованості, прорахувати, визначити, яка на сьогоднішній день у боржника заборгованість, для того, щоб в подальшому він її погасив. Ось там, да? Так. Але до державного виконавця тут... Так сказати. Єдине, треба подивитися, якщо це було визначено в розмірі 300 гривень. Якщо це гривень, тверда чітко, грошова сума, то тут 300 гривень то, додається. Він, да. То тут він правомірний. Повинен в будь-якому випадку, ну, в будь-якому випадку їх сплатити. Якщо так, це частка, то... Так, так, шкодуємо кошти, бережемо кошти наших додзвонювачів. Є дзвінок з мобільного, тому прошу одразу говоріть. Говоріть. Доброго дня. Скажіть, будь ласочка, Пагетя Путина є така в Житомирській області, і там виконавча служба взагалі нічого не шевелиться навіть. Моїй дитині вже виповнилося 18 років, батько не платив аліментів, 15 тисяч заборгованості, і два рази заподавали на кримінальну справу, так її закрили, зайняли. Ніхто нічого не робить. Все дуже добре, все дуже гладко, він собі працює на роботі, вони навіть не врушаться. Ну, ми зрозуміли, але, ну, ну, це питання якось не до наших гостей, це там вищі інстанції, Мін'юсти, ну, департамент. Так, має право звертатися там з зверненням, да, да? На дії державних виконавців. Так. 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 Це скарга буде чи? Так, так, і на підставі якої перевірять... виконавці. Це класне питання, але просто трошки не до нашої гості. Да. Бо вона сама практикуючи державний так виконавець. Так само, як і виконавець, да, в Сумах. Це так, ну, це така історія. Але хороше питання, можливо, пан Шкляр прийде з Мін'юсту, то до нього якось ми будемо адресувати, як діяти, коли бездіяльність. Ну, ну да. Якщо так. Хоча я думаю, що коли офіційно працює боржник... Можна зробити, да, оновити запити в податкову пенсійну, встановити його дохід і відправити виконавчий документ за місцем його роботи. Якщо, перевіривши його, майно немає, то можна звернути стягнення, якщо вже повноліття борг, на його дохід. Хоча, ну, в такому випадку хоч щось тягач буде отримувати. Так, 2 хвилини, правильно? 2 хвилини. Якщо є зараз додзвонювач по темі, давайте, будь ласка, його в ефір, тому що у нас 2 хвилини не маємо, у нас обмежено тепер, чітко маємо йти на рекламу. Немає дзвінка? Немає, да? На жаль, немає дзвінка. Ну, 2 хвилини, вже не приймаємо ваші дзвінки, на жаль, навіть вже менше залишається часу. Скажіть, а в принципі, нагадайте, протягом якого часу виконавчий лист необхідно віднести у відділ? Протягом якого часу? Ну, дивіться, аліменти – це періодичні платежі до 18 років. Стягувач, ну, має... почекайте, от людина його взяла в суді, що вон... це ж не варіант, протяг... що воно вдома лежало. Якщо це, що стосується не аліментів, то це протягом року. Так. А аліменти – це періодичні платежі, стягувач має до 18 років подати його в будь-який момент. Угу. Тому я чому запитала, у нас були додзвонювачі, які говорили про те, що вже в мене виконавчий лист на руках давно. Але так, як ми домовилися між своїм колишнім чоловіком, ми вирішили, що поки що він нехай в мене полежить, а він приносить кошти, так, так дає. Але рано чи пізно, тобто можна буде все одно, якщо він перестане це робити. Да? Да, стягач має право пред'явити виконавчий документ до виконання, але згідно Сімейного кодексу нарахування заборгованості вже буде йти не більше, як за 3 роки, що передували пред'явлені. Угу. А якщо він 3 роки до цього сплачував? Тобто... Стягувач має право, пред'явивши виконавчий документ до виконання, зазначити, з якого часу вона бажає, щоб в подальшому державний виконавець нараховував заборгованість по аліментам.
Все, ми завершимо цю частину. Хто не встиг, вибачайте, матимете нагоду іншого разу. Вам дякую, до зустрічі. Дякую. Нагадаю, Юлія Білан, головний державний виконавець відділу Державної виконавчої служби Дарницького районного управління юстиції в місті Києві, була гостем цієї частини. Ми завершуємо цей блок. Дивіться, якось сьогодні всі теми виходять все одно пов'язані з нашими дітками. Ну так сталося, це насправді випадковість. Ми переходимо. Наступна у нас ротику царину медицини сьогодні торкнемося як дитяча отоларингологія, тому будьте з нами, не перемикайте, прошу.